Етюди для цього полотна автор зробив у Палестині. Оригінал написав у Парижі, а зберігається воно тепер у Києві. Все це про знамениту картину Поленова «Христос на березі Тиверіадського озера». В історії цього твору нещодавно розбиралися фахівці Національного музею «Київська картина-галерея». Наші колеги бачили, як це було. У залах Київської картинної галереї тихо. Кінець робочого дня і відвідувачів небагато. Майже всі співробітники зібрались в лекційній залі. Сьогодні тут шанований гість – співробітник Одеського художнього музею Сергій Сідих. Тема розмови – історія картини Василя Дмитровича Поленова «Христос на березі Тиверіадського озера». В залі на лекцию собрались музейные сотрудники, много моих коллег было, реставраторы пришли, потому что речь шла о реставрационной судьбе картины. Человек проделал огромную работу, консолидировав весь этот документальный материал, проанализировал его, выбрал, фрагментировал наиболее важные по содержанию части текстов и создал стройную такую картину, последовательную, логическую, в которой предстала вот эта вся история бытования картины. Це полотно стало другим у циклі, який Поленов присвятив життю Ісуса Христа. Готуючись до створення циклу, художник їздив у Палестину, відвідав Сирію, Ліван, Єгипет. Сьогодні, якщо ми зробимо обзор поленовських робіт, зв'язаних з Генісарецьким озером, это сотни работ, разные по стадии завершенности. Ну, нет, наверное, музея, где нет этих работ. Подготовительная работа велась громаднейшая. Врешті образ Христа, який запропонував Поленов, не сприйняли ні офіційні представники православної церкви, ні більшість глядачів. Оно сначала было создано как пейзаж. Когда его сделали как вариант картины и был написан образ Христа, оно приняло совершенно другую форму, но при этом ее регулярно в критике, вы же видели, критиковали именно за фигуру Христа, что ее не принимали, ее не воспринимали. Было ли готово тогда общество? Может быть, именно в состоянии общества не было готово это воспринять? Проте у Поленова знайшлися прихильники, які були готові купувати його картини ще в майстерні. Першу версію полотна придбав Третьяков для своєї знаменитої галереї. Другу купив міністр імператорського двору Воронцов-Дашков. Все це відбувалося напередодні Всесвітньої виставки в Парижі. Заради неї Василь Дмитрович наважився на створення третьої, найбільш масштабної версії картини. Працював над нею у Франції, намагаючись встигнути до відкриття Паризького салону. Это третье повторение, и он ее характеризует. И, по-моему, наиболее удавшееся эту картину, именно третье повторение, я считаю лучшим своим произведением. Это характеристика, которую дает сам Поленов в своей работе. Втім, серед відгуків про картину були діаметрально протилежні думки. Хтось називав її досконалою, інші вважали, що образ Христа тут виключно земний і не розкриває його божественної сутності. Какая была судьба дальше картины? Это записная книжка художника, в котором он пытался учесть все свои работы. И вот под номером 320 на французском языке название работы «Христос на озере» и написано «Принадлежит Терещенко». То есть дальнейшая судьба была связана с Иваном Николаевичем Терещенко. Наприкінці 19 століття картина прибуває до Києва і відтоді перебуває в цій будівлі. Спочатку в приватній колекції родини Терещенків, нині у фондах музею. Наостанок зустрічі лектор запропонував ще раз порівняти розміри різних версій цієї картини. Картина, которая находится в Государственной Третьяковской галерее, у нее размер 79 на 158. Картина Воронцовская, она сейчас находится в Курской областной картинной галерее имени Денеки. У нее размер 91 на 137. И картина, которая находится в Киевской картинной галерее, это 150 на 256. Тож Київський музей має найбільшу версію картини. Втім, справа не в розмірах, а в тому, чи готові ми нині сприйняти саме той образ Христа, який запропонував Поленов своїм сучасникам. Путь в искусстве от Бога к человеку, в общем-то, он, наверное, еще и не завершился. Но, тем не менее, Поленов где-то был на этом пути, и его вот этот цикл восприятия Христа, который был бы ближе к человеку, был совершенно другой.
Сегодня, по прошествию такого периода, оно, наверное, изменилось, это представление. Но у нас есть вариант пойти посмотреть на эту картину и высказать свое отношение и мнение к этой работе. Тож місце зустрічі з цим шедевром – вулиця Терещенківська, 9, Національний музей, Київська картинна галерея.